зв'язку з введенням в Україні правового режиму воєнного стану, відповідно до указу президента України від 24 лютого поточного року номер 64 про проведення воєнного стану в Україні та на виконання вимог закону України про правовий режим воєнного стану врахувати певні правила виїзду за межі України окремих категорій осіб. Так, за загальним правилом, на період дії правового режиму воєнного стану чоловікам, громадянам України віком від 18 до 60 років, а також жінкам військовозобов'язаним, обмежено виїзд за межі України. Крім військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На Закарпатті прикордонники Мукачівського та Чопського загонів в разі виявлення осіб припиняють спроби незаконного перетину кордону чоловіками призивного віку. Зараз основні зусилля в організації та здійснення прикордонного контролю в пунктах пропуска зосереджені на протидії витоку мобілізаційного ресурсу на виїзд з території України, виявлення осіб за подвійним громадянством, які таким чином ухиляються від призову на військову службу, та виявлення громадян України, які слідують на в'їзд в Україну, які в свою чергу незаконно в обхід діючих пунктів пропуску перетнули державний кордон до країн Європейського Союзу та зараз повертаються на територію України. З початку дії воєнного стану було виявлено та призупинено 500 спроб незаконного перетину кордону військовозобов'язаних осіб, повідомляє речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Від початку російського вторгнення на територію України незаконно перетнути кордон на ділянці Мукачівського прикордонного загону намагалося близько 500 чоловіків призовного віку. Здебільшого це були спроби по так званій зеленій ділянці кордону. І відмітимо, що в перші дні російського вторгнення такі спроби були найбільш активними і подекуди за добу фіксували до 50 спроб порушити державний кордон. Аби виїхати за межі нашої держави, чоловіки вдаються до різних способів та методів. Серед найпопулярніших – це підробка документів про непридатність до військової служби, студентського квитка або ж інших паперів, які дозволяють покинути Україну. Серед актуальних загроз, які притаманні безпосередньо ділянці ввіреного для мене підрозділу, це є спроби по підроблених документах перетнути державний кордон даної категорії громадян безпосередньо в пунктах пропуска. Це документи про те, що вони нібито є студентами навчальних закладів за кордоном. Це документи з центрів комплектування, довідки МСЕК, тобто підроблені з кустарним способом, тобто без наявних дійсно підстав. Люди намагаються зробити документи про те, що вони являються інвалідами тієї чи іншої групи, що вони є непридатними до проходження військової служби саме у воєнний час із виключенням з військового обліку. Перетнути кордон намагаються і поза пунктами пропуску. Що стосується безпосередньо зеленої ділянки державного кордону, то тут проблематика притаманна для нашої ділянки є наступна. В зв'язку з тим, що в межах ділянки відповідальності розгорнуті два великих термальних комплекси, призовники приїжджають безпосередньо на територію прилеглу до державного кордону і вже безпосередньо з цих комплексів намагаються тими чи іншими шляхами потрапити до безпосередньо Угорщини. Саме ці напрямки на сьогоднішній день для нас є найбільш загрозливими, що стосується поза пунктами пропуску. Для декого незаконно перетнути державний кордон закінчилося летальним випадком. Таких було зафіксовано 5, інформує Леся Федорова. Від початку російського вторгнення зафіксовано вже 5 випадків загибелі військовозобов'язаних чоловіків під час незаконного перетину кордону. 4 з них потонули у річці Тиса на ділянці відділу прикордонної служби Ділове та Тячів, а також один громадянин України замерз під час незаконного перетину гірської ділянки кордону.
Але все ж є певна категорія осіб – чоловічої статі призивного віку, які все ж можуть виїжджати за кордон. А саме особи, які мають посвідчення про відстрочку від призову та повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік. Особи, які мають висновок військово-лікарської комісії про непридатність. У кого на отриманні перебувають троє або більше дітей віком до 18 років. Хто самостійно виховує дитину або дітей віком до 18 років. Особи, на утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю віком до 18 років, або повнолітня дитина, яка має інвалідність першої чи другої груп, до досягнення неї 2-3 років, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти, або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років, особи, які зайняті постійним доглядом за особами, які його потребують, якщо відсутні інші особи, що можуть виконувати ці функції. Основною вимогою є, звісно ж, категорія осіб чоловіків віком 18 та 60 років. Що стосується нормативної бази, яким регламентовано порядок виїзду, це на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стаття 23, в якій прописано вимоги щодо осіб, які не підлягають призову на військову службу, а також норми постанови Кабміну номер 57 зі змінами. А також студенти, що до початку військового стану навчалися за кордоном. Для того, аби виїхати за кордон, особа повинна мати лист запрошення з іноземного вузу, що підтверджує те, що ви є студентом цього навчального закладу. Що стосується по студентам, які постійно навчаються за кордоном. На сьогоднішній момент це проблемне питання, тобто норма закону нам передбачає наступне, що громадяни України, студенти, які навчалися до введення в Україну правового режиму військового стану, воєнного стану, мають або з будь-яких причин не змогли виїхати за межі території України, їм надається дозвіл на такий виїзд. Підтвердження цього має бути офіційний лист запрошення або лист підтвердження з іноземного вузу, що особа дійсно навчалася до цього періоду, а саме до 24 лютого 2022 року. Після виявлення порушників прикордонники передають їх правоохоронним органам. У випадку, якщо нашим персоналом затримуються безпосередньо громадяни, які мали намір порушити державний кордон, тобто незаконно перетнути, ми, звичайно, здійснюємо затримання в встановленому порядку даних громадян, здійснюємо доставку їх до місця дислокації підрозділу для проведення подальших перевірочних заходів. Також службовці прикордонного загону відслідковують та припиняють діяльність так званих переправників. Таких з початку війни було виявлено 12. Активно ведеться робота щодо відслідковування та виявлення осіб, які безпосередньо організовують такі незаконні переправлення чоловіками призовного віку, або ж організовують переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. Від лютого місяця таких осіб було виявлено та вже вручено підозри про злочин 12 переправникам.